Рудий дощ в Україні. Помаранчева Греція. Це наслідок піщаної бурі, яка несе пісок із Сахари. І Китай у воді. Із чим пов'язані такі надзвичайні природні катаклізми? Можуть початися незворотні зміни клімату. До чого тут війна розв'язана Росією? І яких сюрпризів від природи чекати надалі? Факти тижня розібрали все детально. Київ. Середа, 24 квітня. У місті вже який день рясний дощ. Але жителі помічають у ньому дещо незвичне. Така аномалія в нас на Київщині. Поричневий дощ. В інтернеті з'являються десятки фотографій автівок, вкритих помаранчевим пилом. Такі ж кадри публікують і жителі Миколаєва та Одеси. Короче, Одеська область, Подільський район, з неба йде грязний дощ. Апокаліпсис стукає у двері. Звідки це і наскільки для нас небезпечне? Про це розкажемо трохи згодом, а поки перенесемось в іншу частину світу. У Китай, який наразі потерпає від повеней. Ці страшні кадри стали наслідком сильних дощів, що не припинялися кілька днів. Великі річки вийшли з берегів. Від сильної повені постраждала одна з найбільш густонаселених провінцій країни – Гуандун. В одному сілі рівень води сягнув аж 3 метрів. Минулої осені йшли дощі, які так повільно, непомітно нібито для людського ока, але крок за кроком, день за днем наповнювали водозбірні басейни азійських річок. Далі відбулося те, що взимку в тих регіонах були морози, там все промерзло, і коли весною почалося аномально швидке танення, і ось ці маси води, от вони дуже швидко заповнюють, переповнюють річкові русла, і вони виходять з берегів. Понад 100 тисяч людей евакуйовані зі своїх домівок. Є загиблі і зниклі безвісті. Китай цьогоріч – це підтвердження отих от страшних змін клімату. Але що це за зміни і що саме їх спровокувало? Це Кенія. Ця африканська країна теж потерпає від великої води. Сезон дощів, які не припиняються майже місяць, вивів з берегів річку Найробі. В результаті затоплені багато сіл. Повінь охопила пів країни. Будинки змило. Люди загинули. Щойно з води витягли близько 6 людей. Через стихію вже загинули 35 людей. І прогноз метеорологів поки не втішний. Дощі триватимуть. Нам не вистачає як їжі, щоб нагодувати наших дітей, так і одягу. Наш посуд змило, а наші домівки наповнені брудом. Ми опинилися у безвиході. А це вже Росія, яка продовжує йти на дно. Розуміємо, що це найбільший паводок, можливо, за всю нову історію. Ну, як мінімум, за останні 50 років, за півстоліття, це точно найбільший паводок, без сумнівів. І, звичайно, що для них масштаби, будемо так говорити, відчутні. Відчутні, тому що це десятки тисяч гектарів, які повністю затоплені. Цього тижня велика вода там затопила старі уранові шахти у Курганській області. Радіоактивний розчин потрапив до місцевої річки Тобол. І це, кажуть радіобіологи, вкрай небезпечно. Є, знаєте, восточно-уральський радіоактивний слід, а є южно-уральський радіоактивний слід. Мікс ізотопів 238 і 235 уран. 238 не такий радіоактивний, 235 активний і небезпечний, але уран, окрім того, що він радіоактивний, він ще й токсичний. Це може привести до збільшення онкологічних захворювань і скорочення довжини життя середнього громадянина. Хоча самі росіяни через те особливо не непокояться. Там, де велика вода відступає, вони вже виходять рибалити. Міша, на рибалки. А це вже Україна, де Дніпро теж поступово виходить з берегів. Підтоплення вже спостерігають у столиці. Такий капець сьогодні твориться, ніхто нічого не робить, ніхто нічого не каже. Потоп. А
але масштаби не такі шалені і не такі загрозливі. Навпаки, переконують експерти, то для нас добре. Це традиційна така повноводна весна. Повноводдя, воно дає нам підстави вважати, що в криницях регіонів досить посушливих, таких як Житомирщина, наприклад, чи Херсонщина, буде вода, і що принаймні цей рік Україна не буде потерпати від нестачі прісної води. Але ж чи є зв'язок між усіма тими катаклізмами в різних частинах світу? Чому вони відбуваються одночасно? І до чого тут Україна? Одна з версій – це традиційне весняне явище. Всі повені, які от зараз відбуваються, вони пов'язані з одним явищем, з явищем перерозподілу опадів цієї весни. Але ж чому тоді такі масштаби? Виною всьому зміни клімату. І війна розв'язана Росією. Ці масштабні обстріли, наприклад, які зараз відбуваються з боку Росії в напрямку України, це просто колосальні викиди парникових газів. Колосальні. Коли в атмосфері накопичується критично велика кількість парникових газів, особливо діоксиду вуглецю, так, головного парникового газу, можуть початися незворотні зміни клімату, які ми вже не зможемо зупинити. Вже зараз через надлишок вуглекислого газу середня температура на планеті зросла майже на 1 градус Цельсія. І саме це, на думку вчених, призводить до більш масштабних природних катаклізмів – посух або великих повеней. І тих самих рудих дощів, які нещодавно спостерігали в Україні. Але наскільки це небезпечно? Це Греція, столиця країни Афіни, як і інші міста, на деякий час стали помаранчевими. Їх накрила сильна пилова буря, що прийшла сюди із пустелі Сахара. Вона упродовж року викидає від 60 до 200 мільйонів тонн пилу та піску. Найдрібніші частинки можуть подолати тисячі кілометрів. І саме так вони із Греції могли переміститися в Україну. І це вже не вперше за останній місяць. На початку квітня пил із африканської пустелі теж прилітав до нас, забрудливши повітря на кілька днів. Але непокоїтися через це, кажуть екологи, не варто. Поки що це не ті масштаби, про які ми маємо ще якось так турбуватися. Ми пам'ятаємо ті пилові бурі, ну вони, правда, локальні, вони були пов'язані якраз з повітряними масами зі Сходу, з Центральної Азії, з Прикаспію, коли над Україною були справжні пилові бурі, коли за один день відкладалися метри нового пилу, піску, якогось бруду. От це справді були масштаби для нас загрозливі. Однак є і неприємна новина. Подібні аномалії можуть почастішати. Пилових бур в Україні, в тому числі, буде набагато більша кількість вже найближчими роками. А відтак варто готуватися і до нових загроз. Поряд з трагедіями війни ми щороку будемо вбачати велику кількість неприродних, не характерних для України явищ. І коли говорять про зміну клімату, це не лише от те, що ми бачимо сьогодні, пісок змішаний з дощем. Це ще можуть бути нові види плазунів, я не хочу нікого лякати, але отруйні павуки не характерні для України. Тому зміна клімату – це досить серйозно. Прогноз на майбутнє невтішний. Перш за все, кількість повеней у світі може збільшитися ще. Повноводні весни. Вони будуть все частішими. Якщо ще в минулому сторіччі вони траплялися раз в 12-50 років, в залежності від періоду, то вже з початку наступного століття кількість таких паводків участиться в 5 разів, за прогнозами вчених. Та чи можна щось змінити? Аби покращити клімат, час є. Але його не так багато. У нас є лише 10 років, максимум 10 років, щоб зупинити невідворотні наслідки. Рецепт порятунку природи і людства простий, кажуть наші експерти. Варто висаджувати більше дерев і збільшувати площі лісів. Адже вони є не лише легенями планети, які перероблюють вуглекислий газ на кисень, а й виконують роль своєрідних губок, затримують у собі вологу, а відтак не дають негоді розгулюватися наповну. Сергій Вендін, «Факти тижня».